Новий президент, нова команда. Володимир Зеленський зробив низку кадрових призначень. Посилити санкції та виключити Росію з Радбезу ООН. Яскрава промова Уляни Супрун на сесії в ООС. Тереза Мей йде на компроміс. Британська прем'єрка оприлюднила нові пропозиції до угоди про Брекзит. Це новини на Інтері. Я Ольга Торнер. Починаємо з найважливішого. Восьмеро українських армійців потрапили у ворожий полон. Зранку біля Новотроїцького військові їхали вантажівкою, відхилилися від маршруту і опинилися на тимчасово окупованій території. Там їх захопили бойовики. Зараз командування ООС намагається дізнатися, де утримують бранців та добитися їхнього звільнення. Трьох українських військових поранено на передовій минулої доби. 5 разів бойовики порушили режим припинення вогню. Противник атакував армійців із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів, автоматичної, стрілецької та снайперської зброї. Українські вояки відкривали стримувальний вогонь у відповідь. Про ситуацію неподалік Авдіївки у сюжеті Руслана Сміщука. Авдіївський напрямок позиції біля селища Верхнеторецьке. Окопи бойовиків навпроти, їхні бруствери можна бачити крізь оптику камери. На таких дистанціях найефективніше воювати ось такими великокаліберними кулеметами. До ближайших позицій в районі 1,5 кілометра. Далі можемо давати відстіч тільки більш влучною зброєю. Та напередодні проти армійців окупанти застосували чималий спектр важкого озброєння – гармати, зенітки та бронемашини піхоти. За кілька днів тут поранено не одного армійця. Отработувала рапіра, зілушка БМП-2. І також накидували в той стороні АГСом. Проте під вогнем не тільки військові, страждають і мирні жителі. Хоча лінія зіткнення тут проходить за селом, періодично по цих вулицях та будинках місцевих жителів влучають кулі та снаряди бойовиків. У цей будинок влучив запалювальний боєприпас. Хата майже миттєво зайнялася. Згорів і частково просів дах. Тепер жити тут небезпечно. Стеля може обвалитися будь-якої миті. Жила бабуся, яка зараз травмована і знаходиться в шпиталі, бо отримала опіки. Це була або атака з безпілотника, який кинув запалювальну суміш на цивільний будинок, або це було, ми не почули, підступна черга з кулемета, який запалювальними набоями відпрацювали. Тут, у зоні бойових дій, навіть у крайніх хатах і досі живуть люди. Здебільшого ті, кому тікати нікуди. Опасно. Я прожила тут 55 років. От куди я брошу? Нікуди. Нікуди. Що я можу робити? У Надії Дмитрівни на подвір'ї запас стратегічного матеріалу, шиферу. На її дах уже прилітали снаряди, довелося лагодити. Життя пенсіонерки, як і життя воєнного Донбасу, безрадісне та розділене війною. Муж умер, так? В 16-му році. Його так знищили. Куди я пойду? Діти там, дочка там, дочка там. Що я? Руслан Смещук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». У ці хвилини в стінах Верховної Ради розпочинається позачергове засідання. Депутатів поза розкладом попросив скликати президент Володимир Зеленський. Напередодні він підписав указ і призначив дочасні парламентські вибори на 21 липня. Але закликав депутатів ухвалити зміни до виборчого законодавства, зокрема скасувати мажоритарну систему та знизити прохідний бар'єр для партій до 3%. Перед оприлюдненням документа Зеленський провів консультації з керівництвом Верховної Ради та головами фракцій. Всі партії, всі фракції парламенту задекларували бажання йти на вибори. Ми вважаємо, що це буде дуже важливий крок для оновлення парламенту і для заведення в парламент нових прогресивних молодих облич, які мають бажання і можливість працювати на Україну, на її майбутнє. Під куполом Верховної Ради працюють мої колеги. Ксенія Барвіненко мала змогу розпитати народних обранців і дізнатися, чи відбудуться парламентські вибори вже за новим законом. Ксенія, вітаю тебе в ефірі. Що кажуть депутати і які ще питання сьогодні планують розглянути?
Вітаю, Олю. Ну, саме от в ці хвилини відкривається позачергове засідання Верховної Ради. Зараз голова парламенту Андрій Парубій оголошує про відкриття засідання. Збираються народні депутати до зали. Нині на порядку денному два законопроекти – зміни до виборчого законодавства і законопроект про державні закупівлі. Там теж є кілька зауважень і кілька пропозицій, аби якось оновити цей документ. Трохи розпитали депутатів. Я одразу скажу, депутати не дуже в захваті до запропонованих змін до виборчого законодавства, адже знову-таки пропонуються закриті списки, пропонується скасування мажоритарки та зниження прохідного порогу до парламенту до 3%. 3%? Я хотів би нагадати, що в Україні сьогодні, напевно, одна з найбільших проблем – це сепаратизм. І так, і агресія зовнішня, але і всередині країни. І коли ми кажемо про 3%, це великий ризик створення так званих регіональних партій. І це є ризики для держави. Поки ж ми бачимо під куполом досить багато депутатів, і в кулуарах теж багато народних обранців. Тобто за логікою по кількості голоси мають бути. А от як налаштовані фракції, як вони проголосують, нам поки невідомо, адже у фракціях скаржаться, не бачили конкретного якогось проекту щодо змін до виборчого законодавства. Знають тільки основні напрямки от щодо скасування мажоритарки і 3% порогу для проходження партії в парламент. Олю? Дякую. Ксенія Барвіненко була з нами на зв'язку з Верховної Ради, де сьогодні обговорюють зміни до виборчого законодавства. Президент Володимир Зеленський призначив нового начальника Генштабу ЗСУ. Замість Віктора Муженка цю посаду обійняв генерал-лейтенант Руслан Хомчак, який керував сухопутними військами та очолював операцію із взяття Іловайська. Головою адміністрації президента став юрист Андрій Богдан, який працював в уряді за часів Януковича, заступником міністра юстиції. Також Зеленський призначив заступників керівника президентського офісу, радників, помічників і свого представника у Верховній Раді. Також юриста Руслана Стефанчука. Крім того, на сайті глави держави напередодні був опублікований указ про призначення Олени Зеркаль одним із заступників голови адміністрації президента. Зараз вона виконує обов'язки заступника міністра закордонних справ з питань європейської інтеграції. Сьогодні ж Зеленський скасував призначення, але за даними джерел деяких ЗМІ, Зеркаль сама відмовилась від посади, бо начебто не захотіла працювати з деякими членами команди Зеленського. У Фейсбуці дипломат зазначила, що відмову пояснить увечері. Представлятиме президента Зеленського в Кабміні Андрій Герус. Він радник глави держави з енергетичних питань і, відповідно до указу, відсьогодні офіційний представник в уряді. В 2014-2015 роках посадовець був членом Національної комісії, що провадить державне врегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Свого рішення не змінив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, йде у відставку. Відповідно, заяву очільник уряду подасть сьогодні на розгляд Верховної Ради. На засіданні Кабміну він зазначив, що в руки нової влади передає сильну країну, яка за останні роки змогла подолати економічний занепад. Ми маємо достатньо серйозну макрофінансову стабільність, економіка зростає. І вона повинна зростати більше, і це є можливо. Валютні резерви України досягли 7-річного максимуму і сьогодні дорівнюють 20 мільярдів доларів. Нам вдалося змінити і втричі збільшити мінімальну заробітну плату, вдвічі середню заробітну плату по країні. І я хочу наголосити, що я був завжди готовий брати на себе відповідальність і давати якісний результат. Але за посаду я не тримаюсь. На тлі зміни влади в Україні Ангела Меркель та Еммануель Макрон провели телефонну розмову з Путіним. Політики обговорили нові можливості втілення мінських домовленостей після вступу на посаду Володимира Зеленського. Лідери Франції та Німеччини озвучили свою критику стосовно указів Кремля про спрощення надання російського громадянства українцям. Також очільники держав зазначили, що Росія зберігає місце в Раді Європи. Однак наголосили на потребі швидкого врегулювання всіх нерозв'язаних питань. Нагадаю, Федерація кілька років тому перестала сплачувати членські внески, що могло призвести до її формального усунення з Ради Європи.
Уляна Супрун закликала ООН виключити Росію з Ради безпеки організації. Напередодні в Женеві очільниця вітчизняного МОЗу звітувала на сесії Всесвітньої організації охорони здоров'я про медичну реформу в Україні на тлі 5-річної російської агресії. Супрун звинуватила Москву в порушенні міжнародного права і заявила, що представникам Кремля не місце в Радбезі. ООН не повинна терпіти присутність Російської Федерації в Раді безпеки, поки та не повернеться до системи міжнародного права, поки Росія не виведе військових з Донбасу і Криму та не звільнить всіх українських військовополонених та політв'язнів. Члени ВООЗ та інших організацій повинні відмовитися від російського фінансування, інакше вони ризикують стати заручниками Кремля. Санкції потрібно зберегти та розширити. В Україні тривають сильні зливи. За прогнозами синоптиків, і сьогодні дощитиме в більшій частині областей, а на лівобережжі гради зі шквальним вітром. Рівень води у річках вже кілька днів підіймається, особливо на Львівщині та Івано-Франківщині. Хоча в ДСНС відзвітували, що станом на ранок інтенсивність опадів дещо зменшилася. На Прикарпатті підтопило майже 3,5 тисячі обійсть. Десятки людей евакуювали. Зі школи-інтернату в Солотвиному вивезли дітей. Більше про ситуацію Жанна Дучак. Селяни розповідають, напередодні ввечері пішов дощ, але не сильний, тож біди не чекали. Бурхливий потік ринув із сусідніх сіл, і місцева річка Луковець вмить вийшла з берегів. Обійстя пані Мирослави все в воді. Люди вибиралися з хати вплав через вікна. Кузіть береги, йшла шнур, та й виньку прив'язують, та так через то тепер вікна повибивали, та так через стару хату, та так переплили. Та одного тримали і так плили. Вода піднялася на кілька метрів. Тим, хто не міг вибратися з дому сам, допомагали рятувальники. Загалом в селі підтопило понад півсотні господарств. Знищені майже всі переправи. Городина. Домашні тварини загинули. Що можемо? Сьогодні ми розбилися, депутати, на 4 групи. Ходимо спочатку по цих всіх, щоб ні одну людину, ні одне подвір'я не залишити. Усе фіксуємо. Ну, будемо просити владу, щоб, я думаю, що таке якесь мусить бути допомога. Найкритичніша ситуація в 6 районах, півсотні сіл у воді. Бурхливі потоки розмили дороги та зруйнували мости. Внаслідок руйнування газопроводу середнього тиску припинено газопостачання 2 населених пунктів. Спостерігається відключення електропостачання ряду населених пунктів. У місті Калуш потужний потік води зніс у річку пенсіонера, коли той розчищав канаву. Тіло чоловіка водолази шукали більше, ніж добу. За прогнозами синоптиків, дощі можуть затриматися в області ще на 2 тижні. Жанна Дучак, Знові Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Потужні зливи з градом затопили болгарську Варну. Раптові рясні дощі перетворили вулиці курортного міста на брудні річки. Подекуди вода накривала капоти машин. Повідомлень про потерпілих та руйнування не надходило. Але ситуація налякала містян. 5 років тому, в червні, раптова повінь наробила чимало лиха у Варні. Жертвами потопу тоді стали 12 людей. Потужні повені вирують в американському штаті Оклахома. Їх спричинили рясні дощі. Від негоди потерпають 4 мільйони людей. Під водою опинилися сотні будинків. Людей із затоплених осель вивозять рятувальники. Синоптики прогнозують можливий паводок через зливи ще й у Техасі, Луїзіані та Алабамі. А також застерігають про ризик утворення торнадо. На північ від Оклахоми інше лихо. Штат Колорадо замело снігом. Подекуди насипало до 20 сантиметрів. Хуртовина ускладнила рух транспорту. Деякі водії залишали свої автівки просто на дорозі, бо не могли проїхати далі. Прибирає замети снігоочисна техніка. У гірських районах кілька десятків осель зосталися без світла. Востаннє травневий снігопад у Колорадо зафіксували 1975 року. На Миколаївщині 4 доби горіло сміттєзвалище. Їдкий дим і нестерпний сморід було чути за десятки кілометрів від полігону. Яка причина пожежі та чому так довго не вдавалося її погасити, з'ясували наші кореспонденти. Ще
Ще в неділю спалахнула суха трава поблизу полігону під Вознесенськом. Невдовзі вогонь дістався і до сміттєзвалища. Рятувальники його загасили, але вже пізно вночі місцеві жителі повідомили про нові осередки займання. За добу пожежа охопила 4 гектари. У ДСНС стверджують, територія велика, а працювати на ній складно. У горах сміття, які іноді сягають 6 метрів заввишки, самозаймистий метан, його відразу помітити неможливо. Осередки пожежі можуть знаходитися під сміттям на значній глибині. Необхідно проводити розчищення з метою діставання та локалізації, ліквідації даних осередків. Важкої техніки, яка б змогла перегортати сміття на великій території та засипати займання, полігон немає. Відсутні навіть лопати, відра та вода. У ДСНС є чимало інших зауважень до керівництва підприємства. Територію не обгородили, регламенту захоронення відходів не дотримуються. Пожежі тут траплялися і раніше, тільки от висновків ніхто не зробив. Я вважаю, що це проблема не комунального підприємства, це проблема, будемо казати, всієї України. Сміттєзвалище функціонує понад 60 років. Щороку тут захоронюють близько 20 тисяч тонн сміття. На сьогодні полігон уже майже вичерпав свій ресурс. Міський голова Вознесенська Віталій Луков каже, створити новий маленькому містечку не по кишені. Це має бути бізнес, який звільнений від податків, від більшості податків. Це йому має бути вигідно. І тоді бізнес прийде і буде цю справу робити, так як це відбувається в країнах Західної Європи. Це все дуже просто. Але це все хтось повинен виписати. От ми зараз надіємося, що депутати, Кабмін, той, хто прийшов до влади, зберуться воєдино і напишуть там чіткі правила гри. За сортування сміття на полігоні відповідає місцеве приватне підприємство. Його ж співробітники і наглядають за територією полігону. Але звичайних охоронців недостатньо. Цю пожежу надзвичайникам вже вдалося приборкати. А от хто винен, має встановити службове розслідування. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал Інтер, Миколаївська область. На Тернопільщині правоохоронці прикрили наркобізнес. Операцію оперативники готували майже рік. Вилучили психотропів на 500 000 гривень. Організував картель 33-річний місцевий житель разом із 4 спільниками. За даними слідства, усі вони заробляли збутом наркотиків. Продавали їх просто вулиці з машин. Пропонували одразу кілька видів. Ціна коливалась. Були в торгівців і постійні оптові покупці. Було проведено ряд обшуків, в ході яких у мешканців міста Тернополя було вилучено ряд наркотичних та психотропних речовин. Двоє осіб затримані, на даний час їм обрано запобіжні заходи, знаходяться під вартою. У Києві викрили шахраїв, які ошукали людей майже на 5 000 000 гривень. Крутії протягом 3 років начебто надавали послуги з працевлаштування за кордоном. Так виманили кошти в щонайменше в 400 громадян. Отримавши завдатки, аферисти змінювали адресу офісу. Під час обшуків правоохоронці вилучили 18,5 тисяч доларів, 9 тисяч євро, понад 130 тисяч гривень. 5 осіб затримано. Їм загрожує від 5 до 12 років позбавлення волі. Верховний суд Грузії залишив чинним вирок Саакашвілі про перевищення службових повноважень на посаді президента. Торік політика заочно засудили до 3 років ув'язнення через участь у справі про вбивство банківського працівника Сандро Гергвліані. Зокрема, Саакашвілі скористався своєю владою та незаконно помилував 4 колишніх поліцейських, які розправилися зі службовцем. Злочинці провели в ув'язненні 2 роки замість 8. Всього проти колишнього очільника Грузії розслідують 4 кримінальні справи. США запровадили санкції проти російського заводу «Авангард», який виготовляє зенітно-ракетні комплекси С-300 і С-400. Також в санкційному списку конструкторське бюро приладобудування в Тулі та навчальний центр зенітно-ракетних військ у Гатчині. У Держдепартаменті вважають, озброєння, вироблене там, доправляти в Іран, КНДР та Сирію. А офіцери, підготовлені в Гатчині, брали участь у бойових діях на території цих держав. Тому Штати закликали Туреччину відмовитися від придбання таких систем. На виконання вимоги дали 2 тижні. Інакше обіцяють Анкарі негативні наслідки.
Тереза Мей оприлюднила нові компромісні пропозиції, які внесуть в угоду про Брекзит. Зокрема, дадуть гарантії щодо захисту прав британських працівників. Також у документі пропишуть зобов'язання для уряду вирішити ірландське питання і не змінювати екологічну політику. На розгляд парламенту оновлений варіант угоди винесуть у червні. Нагадаю, раніше британські парламентарі тричі відхиляли умови Брекзиту, запропоновані прем'єркою. Я вже багато разів висловлювала свою позицію. Ми повинні діяти відповідно до результатів першого референдуму, а не влаштовувати ще один. Але я визнаю щире прагнення багатьох членів Палати громад провести повторне волевиявлення. Тому уряд внесе до угоди про вихід з ЄС положення про необхідність голосування з приводу повторного референдуму. Воно має відбутися до ратифікації нової угоди. У Канаді корабель без екіпажу вперше спорядять у подорож через Атлантичний океан. Точну дату відправлення ще не обрали. Подорож триватиме 35 днів із зупинкою для дослідження океанічного дна. Усе під дистанційним управлінням капітана. Він перебуватиме в Британії. Власники судна запевняють, так доправляти вантажі значно дешевше і безпечніше. Не думаю, що такий човен повністю замінить судна з екіпажем на борту. У ньому все ж багато що залежить від людей, але мета нашого проекту – убезпечити моряків від травм і ушкоджень, створити для них безпечні умови. Це наш головний мотив. Сеанс медитації на даху хмарочоса. Жителі Лондона релаксували на останньому поверсі вежі Мері Екс, або ж огірка, як його називають місцеві. Це один із символів британської столиці. З верхівки небосягу відкривається чудовий краєвид серця Лондона. Тож учасники могли спостерігати за метушнею знизу і розслаблятися. Чимало з них кажуть, за допомогою духовних вправ побороли безсоння, депресію та стрес. Сеанс присвятили Міжнародному дню медитації. Медитація – важлива складова мого життя. Я практикую її щодня. Але так незвично релаксувати тут, у середмісті Лондона, де всі метушаться. Це справді заспокоює розум і є чудовим початком дня. Із цирку на волю. На Житомирщині рятують бурих червонокнижних ведмедів. У притулку клишоногі проходять курс реабілітації під наглядом ветеринарів. Скількох вдалося врятувати, знає Іванна Ілліна. Юля, Михасик, Любця та синок. Донедавна всі вони виконували трюки на циркових аренах. Нині ж, завдяки зоозахисникам, вільних від світлософітів та публіки, чотирилапих повертають до колись звичного для них життя. Це як діти маленькі, вони постійно чимось тебе дивують. Навіть синок, він 4 рази питався викупати собі берлогу, щоб лягти на зиму спати. От Юля взагалі в нас, вона, мабуть, не бачила взагалі, вона прожила 10 років в клітці метр на метр. Вона, рік спала просто спиньком у воді. У кожного мешканця тут непросте минуле. Одних змушували ходити по розжареній поверхні, інших тримали в тісних клітках. Тож всі вони потрапили сюди з психологічними травмами. Після цирків вони дуже замкнуті, дуже налякані. Ми їх привозимо, селимо в карантинні бокси. І через деякий час ми їх випускаємо. Вони не хотіли виходити з боксів. В цирках їх примушують виконувати трюки. Їх на арені цього не видно, але за лаштунками їх і б'ють, і морять голодом, тому що вони на арені могли виступати. Також їх ставлять на розжарену поверхню, щоб вони могли щоб не танцювали. Наразі у ведмежому притулку живе 4 клишоногих. Колишніх артистів розмістили в просторих вольєрах. Тут і озера, і берлоги, і навіть іграшки. Окрім доглядачів, чотирилапих регулярно оглядають і ветеринари. Ми надаємо умови максимально, ми стараємося надати умови максимально наближені до дикої природи. Зараз нас приїжджали ветеринари, їм зробили ветогляд, полікували зуби, пройшли курс. Їх була, в кожного своя історія. В одних ведмедів сустави больні, в інших печінка посажена. В нас була ведмедиця сліпа. Живе притулок коштом благодійників. Кількох мешканців, які пройшли тут курс реабілітації, передали до інших із більшими територіями. Адже жити в дикій природі самостійно, за словами фахівців, ці ведмеді більше не зможуть. Надто звикли до людей. Іван Неліна, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер. Про перебіг подій дивіться вже у вечірньому випуску. На цю годину у мене все. Гарного і продуктивного вам дня. Залишайтеся з Інтером.